Скандали у столиці. Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро. Журналісти «Бігус.Інфо», нагадаю, знайшли в деклараціях родичів директора київської підземки кілька дорогих квартир та землю під Києвом. Зокрема, у декларації мами Брагінського виявили 2 мільйони гривень, які вона майже одразу передарувала сину. Також пенсіонерка у січні 24-го року стала власницею одразу двох двокімнатних квартир в одному із житлових комплексів столиці. Окрім цього, журналісти з'ясували, що багато років поспіль Брагінський не згадував у деклараціях дружину та дітей. А ось у деклараціях за 20-й рік їх з'явилося в документі одразу троє. Мер Києва Віталій Кличко вже відреагував на розслідування та повідомив, що відсторонить Брагінського від виконання обов'язків та очікує, що Віктор Брагінський самостійно напише заяву на звільнення. А фактами, оприлюдненими в розслідуванні, журналістів «Бігус.Інфо» мають займатися правоохоронні органи.